не ганяй, то без толку. Куда ты думаешь? Ну, так помню, там. Встречай! Сашка! Справа, Максим, сзади два. Хорош, Вадюш.
всередину лише Єгора на цю бровку. Пропустили всередині поля, передачі. Набирай, Єгора, забирай далі! Вань, забирай, Вань, забирай! Один! Рома є! Один! Включися трошки, блін. Куди через центр? Фланги! Покоївайся! Хорошо, молодец, блин, не пьяться.
Заді! Куди ти дав сильно? Куда, блин, Владик, блин? Сейчас, сейчас, Влад. Юрка, прямий! А там є Пашка. Блин, ну придурок, блин. Сколько же можно? Все, все ми гуляємо. Саня, Срачух, ти забери м'яч, то це наші мечі до воротами.
Я не бачу друг. Дай на Ярика. Вот правильно. Сзади! Ну, встречай! Чай! Ти на план, блин. Давай, уже играем.
Домі гуляє, хлопці. Встрічай, встрічай, Сашка. Олежа! Олеж! Один, Ром, один! Дати, блін, ну. Назад, назад! Давай, Вадик. Люха, давай сам стоишь.
Ну, граєм! Куда ты даешь, ты дивишься, блин? Да, ты... Да куди ты, Саня, бля? Бедно, блин. Один, Юра. Юра! Здорово, здорово, вот так, да, туда. Хорош, Алюша, здорово, вот там оно.
Сашка! Восьмі справа, Андрій! Можна подивитися, де було? Не перемотуюся, ні. Не перемотуюся, жал. Молодец! Давай, давай, разобрайся! Давай, давай, давай!
сзади двоє. На Ярика. Сзади знову справа, блядь. Ну заповнює там. Твою мать, Сашка! Віддай пас! Це вже повна тут придурок грає. Та твою мать, ну бац! Два на один. Пашка, правий фланг, хай там, бо там проходной двор. Не спеши, не спеши. Пятый ном. Назад! Віддай же ж ти, блядь, ну сука. Ну справа, блядь. Тима, встречай!
нічого постійно. Сашка, сам.